Росіяни планують вивезти тисячі українських дітей з окупованих територій під приводом літнього відпочинку, заявляють в Інституті вивчення війни. Скільки дітей можуть депортувати протягом літа з окупованих областей України і як складається їхня подальша доля, розбираємось в цьому відео. Американські аналітики зробили заяви про наміри російської влади знову активізувати депортацію українських дітей до Росії протягом літа, посилюючи ще один компонент російської кампанії «Геноцид в Україні», йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Під приводом оздоровлення маскують звичайну крадіжку дітей та депортацію, розселяють у прийомні російські сім'ї, яким ще й доплачують за таку послугу, каже Іван Ступак. Взагалі практика не нова абсолютно, слово совсем. Вони це практикують, вони розселяють по временным семьям, потом они становятся постоянными, там даже происходят доплаты. Насколько мы знаем, там как минимум разовые доплаты были семьям, которые получали этих детей. Называлась такая цифра, вот мне называли 19 тысяч рублей. Я не готов сказать, это много, мало, но такие цифры звучали. Шокуют цифры, які озвучує окупаційна влада. Анонсують, що програма «Корисні канікули» профінансує поїздку для 40 тисяч українських дітей з окупованих територій. Росіяни на Херсонщині також оголосили, що дітей відвезуть до Владивостока, нібито в табір «Океан». Окупаційний сенатор Херсонської області Андрій Алексєєнко повідомив 27 травня, що 575 дітей із Херсонської області перемістять до Криму та Адигеї. Нібито цього разу регіони РФ приймуть понад 12 тисяч дітей із окупованої Луганської області протягом 2024 року, заявив голова так званої Луганської Народної Республіки Леонід Пасічник 27 травня. У Сєвєродонецькій адміністрації підтверджують факти вивезення дітей. Дуже багато напрямків, куди вони їх вивозять. Тут навіть є заходи з тимчасово окупованої території Луганщини на тимчасово окуповані території там Запорізької області, Бердянськ, возять в Крим, возять на Кавказ і по регіонах шефах, так званих, це Татарстан, Пермь, що навіть і не в південні регіони, а Сибір, можна сказати, і та приймає дітей з окупованої Луганщини. Дійсно, мова йде на сотні. І якщо, як скажу так, 22-23 рік це було більше депортація, то зараз це все ж таки, я думаю, пропагандистський захід. Пропагандистська робота з українськими дітьми, нав'язування російського миру, мови та знищення української ідентичності, безумовно, у планах Кремля. Так зване Міністерство освіти і науки самопроголошеної ЛНР повідомило, що підлітків з окупованої Луганської області відправлять до військово-патріотичного спортивного табору «Авангард» у Волгоградській області Росії. Потім повернути дітей категорично тяжело, дуже складно, тільки під там невероятним давлением Російська Федерація вынуждена була в предыдущий період повертати таких дітей. Такі дії можна кваліфікувати ніяк інакше, ніж викрадення, каже Іван Ступак. Каждый ребенок – это уникальная история, это уникальная трагедия. Там есть моменты, когда дети по 2 года не видели своих родителей и только сейчас возвращаются. Детей не продают прямо, но они используются как элемент шантажа, к сожалению. Поэтому какую-то квалификацию тяжело дать. Я думаю, что после войны международное общество должно отдельно давать определение этому явлению, рекомендовать внести эти все вещи в уголовные кодексы развитых стран. Например, вывоз, насильственный вывоз детей без цели, например, там, их там, продажи или рабского труда. То есть это реально похищение. То есть реально похищение. В Інституті вивчення війни зазначили, такі дії – це основа російської кампанії з депортації українців, включаючи дітей, до Росії. Західні аналітики зазначають, що такі українські діти стикаються з програмами русифікації і їх буквально ізолюють від своїх українських сімей, мови, культури та історії. У контексті цього маріупольці на особливому рахунку, оскільки росіяни не можуть вибачити того, що російськомовне місто їм не підкорилося з першого дня. І маріупольські діти – ресурс для відплати, каже Микола Осиченко. Завдання Кремля – перепрограмувати свідомість.
молодые люди, которым на момент 2014 года было там 10, 11, 12 лет, в 2022 году правильно, патриотически воспитанные Россией, патриотически, они шли штурмовать Мариуполь с полной уверенностью, что они идут нас освобождать. То здесь сейчас делается ровно то же самое, то есть воспитывают новых янычаров. Это ну, те дети, которые с уверенностью будут воевать против нацистов, там вот этих всех сатанистов, кто мы там еще есть. То есть им это вкладывают в головы, в школах, в детских садиках, на отдыхе, на любых мероприятиях. Мы никогда ни на секундочку не должны забывать, что это наши люди, это наши дети. Если они даже одурманены российской пропагандой, это ни в коем случае не говорит о том, что нам нужно на них махнуть рукой, как сейчас уже делают некоторые. Никогда. Это наши люди, и нам нужно бороться за них везде. Як показав досвід двох попередніх років, кажуть експерти, підрахувати кількість вивезених та викрадених росіянами українських дітей повністю так і не вдалося. Зрозуміло одне – додому до батьків повернулися одиниці. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.